Чи можна 50 пенопластом 35-ї щільності? А де ви такий знайдете, ви мені скажіть, зробити фасад? Будинок з червоної цегли і теплий, хочу просто зробити фасад, щоб було гарно. Якщо ви хочете, Олексій, зробити гарно, то вам потрібно робити утеплення не менше 100 мм, ну там по розрахункам десь 80-90 мм, але зазвичай беруть 100 мм, ну, скругляють, так? Тим паче зараз ви вже не купите 80-90 навряд чи. Ось. Чому? Тому що це із-за температур. Там виходить так, що коли у вас пара проникне стіна і ви її утеплюєте, пара не проникне матеріалом, то починається вологонакопичення. Із-за того, що товщина маленька, дуже довгий період часу тут будуть низькі температури, і тому волога буде дуже-дуже гарно насичатися. І якщо проблем не буде в перший рік, то вони можуть виникнути потім. Із-за того, що воно буде накопичуватися із року в рік, буде все більше, більше, більше. Десь може навіть вилізти на наружну поверхню, якщо там є якесь кріплення, або врізається якась балка, або ще щось там локальне і так далі. Тому тут, скажімо так, якби це була мінеральна вата, да, будь ласка, хоч 20 мм чіпляйте. Розумієте, вона пара проникне, тому там такого накопичення вологи нема. А якщо це пінопласт, і ви не дозволяєте парі виходити зі стіни, то вибачайте, але вам треба все ж таки робити більше товщину для того, щоб стіна була більш суха. Тобто, щоб температура ось в цій точці була вище 12 градусів. Ну, для того, щоб стіна залишалась сухою. Зрозуміло? Ось, а гарний фасад можна зробити як? Просто поштукатурити фасад і дооздоблювати, не обов'язково пінопластом.